Моторошна новина сколихнула сьогодні країну. У Луцьку озброєний чоловік у центрі міста захопив автобуси з пасажирами. За даними поліції, у заручниках опинилися 10 людей. З автобусу лунали постріли, зловмисник телефонував рідним заручників та кинув з вікна гранату, яка не здетонувала. Ці події змусили згадати випадок із захопленням людей, який стався і у Харкові майже 3 роки тому. Тоді обійшлося без жертв. Зловмисника й досі не покарано. Подробиці далі. Подія сталася близько 11 години. Чоловік, який захопив автобус, повідомив, що він замінований, а у нього при собі автоматична зброя та велика кількість вибухівки. Окрім того, ще один вибуховий пристрій є в іншому місці та може бути приведений в дію дистанційно. Свої вимоги висунув у соціальних мережах. Сняв антисистему, не обманювайте себе, розуміти правду. Просто загальні фрази, загальні недоволення, якоїсь системи, не вказує яку. Серед напору фраз чоловіка, який називав себе Максим Плохой, вимога від високопосадовців, щоб вони поширили в соцмережах відеозвернення зі словами «Я терорист в законі». За даними правоохоронців, зловмисник, його справжнє прізвище Кривош, відсидив близько 10 років, зокрема за розбій, вимагання, незаконне носіння зброї. Згодом чоловік став телефонувати родичам заручників та під загрозою підриву автобусу вимагати, щоб ті викликали журналістів. Я вибачаю, що твоя жінка і син, вибачаю, що тут опинилися зі мною, але така вже сталася ситуація. Дивися, зараз я на вайбер твоїй мамі скидую свої вимоги. Добре. Ти, шукаючи якомога більше журналістів, то й скидуєш їм по почтам, по емейлам, коротше, по телефонам дзвониш. Вимоги тобі мама передасть мої, поясниш ситуацію, що в Луцьку захоплений автобус повний людьми, коротше. Заміновано все, коротше, в автобусі, тобто куча вибухівки, автоматичної зброї. Крім того, міна є в Луцьку, заложена окремо. Поняв мене? Зрозумів. От, значить, вимоги, головне, вимоги. Вимоги вони мають влада виконати. Вимоги дуже прості. Розумієш, вимоги зараз скриншоти тобі мама скине, ці вимоги маєш розіслати в засоби масової інформації. Ця ситуація нагадала про події майже 3-річної давнини у Харкові. 30 грудня 2017 року Володимир Безух захопив заручників 9 дорослих і 2 дітей у відділенні Укрпошти. В нього був муляж вибухівки і ніяких конкретних вимог він не висував. Тоді обійшлося без жертв. Зловмисника знешкодили самі ж заручники і поліція його затримала. Особа була направлена на стаціонарну судово-психіатричну експертизу і медичний заклад встановив, що особа є осудною, тобто вона може нести відповідальність за законом за свої дії. На суді свій вчинок Володимир Безух назвав піар-акцією. І от, наконец-то, за довгі роки я зараз без стеснення і насмішок можу заявити привселюдно, що я месія. Минуло майже 3 роки, і суд досі вивчає матеріали тієї справи, а Володимир Безух залишається у СІЗО. Його можуть відпустити під заставу у суму майже 170 тисяч гривень. 4 серпня відбудеться чергове засідання суду. Оксана Кириченко, Макс Артамонов, вечірні новини. Дивіться далі у вечірніх новинах.